На телеканалі «Репортер» ми продовжуємо стежити за тим, як живуть, виживаються наші співгромадяни в окупованих містах. Ради вітати, як завжди, колегу Яну Самко з міста Херсон. Отже, Яна, перше питання. Вчора чуже свято було в деяких містах України, і, на жаль, це було в Херсоні. По твоїм спостереженням, як цей день пройшов в Херсоні, ну, якщо не брати там картинку з пропагандистських російських каналів, ми знаємо, що там відбувалося, начебто там такий фурор грандіозний, як було більш-менш насправді? Ну, насправді, з того, що відомо, масовка, яка була штучно створена, хоча дійсно масовкою її не назвеш, тому що було близько 50 людей, якщо порівняти із тими концертами, святами, які проходили у мирний час в Херсоні, то людей було набагато більше, понад сотню, понад 500 навіть людей. І ось ці 50 людей, за спостереженнями місцевих жителів, вони були саме привезені кількома автобусами, серед них дуже багато пенсіонерів та людей з інвалідністю. Тобто, гадаю, що саме їх привезли сюди або з різних бюджетних установ Херсона, або навіть Криму. Тому що відрізняли ті люди, які бачили, спілкувалися з цими людьми, що в них дуже сильний російський акцент є. І, власне, херсонці проігнорували ці свята, навіть більше влаштували протидію. Так, вчора в різних місцях по Херсону було знайдено портативні колонки, які повністю транслювали, співали гімн України. Тобто от, одночасно з тими подіями, які відбувалися на святкуванні, так би мовити, яке влаштувала окупаційна влада. Крім того, з'явилося багато листівок, знову ж таки, вчора, і з'явилось багато надписів, привітань, якщо так можна сказати, окупаційну владу з цим святом, власне, що вони влаштували. Тобто ось так, те, що відбувалося, і зважаючи на те, що в Херсоні була дуже маленька масовка, да, і дуже маленький потік людей, то в деяких містах, таких як Гола Пристань, взагалі відмінили потім концерт. Тобто там влаштували цю сцену, облаштували, і вона так і була споруджена, але концерт так і не розпочався. Тобто гадають місцеві жителі, що саме через те, що туди загалом взагалі би не прийшли ніхто з місцевих, то відмінили цей концерт, аби не псувати цю картинку. В інших містах, таких як Нова Каховка, як такого святкування концерту не було, але був автопробіг, який, в принципі, не налічував багато машин. Тобто казали, що близько 10. Якщо порівняти, знову ж таки, з українськими автопробігами, то по Новій Каховці, як правило, понад 500 автівок точно їздило. Тобто з таким чином вчора відбувалося це свято. Ми також на минулому тижні спостерігали, як зрадник України Володимир Сальдо хизувався отриманим паспортом громадянина Російської Федерації. Я не розумію, чому ця новина потрапила навіть в інформаційне поле ворога, окупанта, тому що говорити, що 23 херсонця стали громадянами Російської Федерації, ну, про це краще не говорити. Така, ну, дуже скромна цифра. Як відбувається цей процес, що тобі відомо? Дійсно, розпочався процес видачі російських паспортів, тобто облаштовано в паспортному сервісі саме українському, яке було приміщення. Туди можна потрапити за записом, начебто, а може просто прийти стати у чергу. Те, що я спостерігаю особисто, то черги там дуже маленькі. Тобто, ось як пишуть, що там сотні, дві сотні, такого немає, але дійсно люди є. Їх небагато, але вони стоять по різним причинам, тому що, наскільки я знаю, що видати оцю гуманітарну допомогу у вигляді рублів, то вже вимагає якби паспорт і російський. Тому деякі пенсіонери, ну, вимушені йти на такий крок, аби отримати цей паспорт. Там охороняють постійно, стоять солдати біля цього паспортного сервісу. Власне, ну, там їх дуже багато от на цьому проміжутку, хоча це переулочок. І, як так би мовити, навіть на центральній вулиці не так багато людей, як от біля цих, на цьому провулку, біля цього будинку, будівлі, де видають ці паспорти. Але от, дійсно, ажіотаж, ну, такого я не можу сказати, що спостерігається в Херсоні, і мені здається, що херсонці просто ігнорують це, власне, як і все інше, що влаштовує окупаційна влада.
Ми читаємо вже на наших ресурсах, що починається, йде контрнаступ українських сил в Херсонській області. Ми розуміємо, що він не має бути такою навалою, тому що багато розрухи, багато жертв, це природні, це військове поле бою. Що тобі відомо про це, як взагалі в області на це реагують? Дійсно, чи є там якийсь там галас, можливо, там якісь там реакція з того, що ти спостерігаєш? Те, що останні тижні спостерігається, що це дві громади, Новоронцовська громада і Станіславська, які розташовані по різним боки регіону, біля Миколаївщини, біля Кривого Рогу, то там дуже великий потік біженців, де вони саме втікають, тому що бої більш запальніші, більш суровіші і постійно навіть, де обстріли, люди виходять навіть з підвалів, з укриттів, тобто, щоб дістатися до безпечного місця, це треба вичікувати оцей момент, аби безпечно для себе дістатися Херсону, наприклад, або інших місць. І дійсно, про те, що контрнаступ іде, нас повідомляють, але саме які села звільняють, яким чином вони рухаються, про це мало інформації, тому що Збройні Сили України пояснюється тим, що ситуація на фронті нестабільна, і за деякі села йдеться іноді бої кілька тижнів, і тому не оголошують одночасно, що ми завоювали, відвоювали, точніше, це село, але те, що відвоюється більше сел, це дійсно підтверджує Херсонська обласна військова адміністрація, тобто на минулий тиждень понад 20 населених пунктів різних було вже звільнено на Херсонщині. Звичайно, хотілося б, щоб цей процес був скорішим, але навіть останнє звернення Віталія Кіма, де він казав, що ми не будемо поспіхом брати, аби не втрачати наших солдат. Тому люди це розуміють, люди чекають. Що стосується боїв, то ми їх не чуємо вже так, як це було раніше, але ми чуємо багато ракет. Тобто запусків ракет, запусків снарядів, це відчувається. І ось ці робота ПВО, вона також чутна дуже. Але в Херсоні самому таких наслідків вибухів не було помічено останні дні. Натомість в Новій Каховці буквально позавчора була збита ракета, і вона уламками пошкоджила, на щастя, будівлю нежитлову одного з заводів, який розташований у місті. І, на щастя, ніхто не постраждав. Але дійсно там було обрушення і покрівлі, і частково стіни. Тобто, чи сама ракета потрапила, чи її збила, наразі невідомо, тому що інформації, як ви розумієте, російська влада дає дуже мало з цього приводу. Яка гуманітарна зараз ситуація в Херсоні і в області? Продукти харчування, ліки, взагалі все те, що потрібно для більш-менш нормального життя? Розпочну з того, що у нас нещодавно відкрився супермаркет від російської влади, тобто там продають і українські товари, і російські товари, і вже цінники саме двійні, тобто вони і в гривнях, і в рублі. Співвідношення близько 1 гривні до 2 рублів, але трошки там не сходиться ця пропорція, але приблизно десь воно ось так. Так само в багатьох інших супермаркетах і торгівельних центрах, які були зачинені довгий час, знову вони відкрилися, продають здебільшого саме російський товар, і цінники також є в рублях. Але на відміну від відкритого оподаткового офіційного, тобто де вони надруковані, ці магазини просто від руки пишуть ціну поряд із українською в рублях. Але люди скупляються саме гривнями, тобто це той факт, рублів поки що немає в обіходів, навіть більше солдати російські, вони також розраховуються гривнями. Що стосується саме продуктів харчування, то на сьогодні ситуація є більш-менш стабільною, знову ж таки, благодаря тому, що в нас є овочі, в нас є фрукти, вони дуже дешево коштують порівняно із минулими роками, тому що їх багато і їх не можуть фермери наші вивезти,
туристи, тому вони розпродають їх хоч за щось, да, щоб за якийсь цінок. Тому людям в цьому питанні значно простіше. Виникає проблема із дитячим харчуванням, із засобами гігієни, тобто зубна паста, стиральний порошок. Це вже зараз як на вагу золота, тому що ціна в 2-3 рази вища, ніж була довоєнна ціна. З ліками ситуація критична, тому що українських ліків немає. Зараз лише пропонують російські ліки, і вони, знаєте, це як атмосфера 90-х от зараз, тому що ні крамниць, ні аптек, як такових, немає. Все, що тобі необхідно придбати, ти можеш придбати на ринку. І воно от стоїть просто на землі, на якихось саморобних столиках, ліки, м'ясо, поряд вермишей, поряд одяг який, тобто ось такі обіходи, де і дійсно можна от відшукати те, що тобі необхідно, але аналог ліків, да, українському, тому що українських ліків вже, ну, майже не залишилося навіть в лікарнях, які забезпечували певний час наші волонтери, теж вже намагаються шукати якісь альтернативи по лікам для призначення саме російські, тому що розумію, що з українськими ліками, ну, ситуація критична наразі в регіоні, і знову ж таки через те, що у нас жодного разу не було гуманітарної офіційної допомоги від України, лише були ті автівки, які волонтери на свій страх і ризик з ліками і продуктами харчування провозили. Знаємо, що активно на минулого тижня Російська Федерація крала метал з Маріуполя. Ну, це така традиція вже у країни-окупанта. Останні тижні метал, зерно, продукти харчування. Ну, зерно і овочі, фрукти – це вже з Херсонщини. Чи продовжується така тенденція, що тобі відомо, чи їде весь цей цінний товар в напрямку Криму і далі країни 4.4? Ну, можу зазначити, що зараз отримати будь-яку інформацію, що стосується регіону, дуже складно, тому що ми вже з 30 травня перебуваємо без зв'язку, без мобільного інтернету, саме українського. Ті російські сімки, які пропонують нам зараз окупаційна влада, вони працюють лише в кількох населених пунктах. Тобто по селах найчастіше вони не працюють. Так само не працює інтернет. І тому відслідковувати інформацію саме, що відбувається там на правому березі Дніпра, там в Новій Каховці і за Новою Каховкою дуже складно. Так само і в напрямок Береслава. Тобто те, що тут біля Херсона на цій стороні, ще більш-менш якось налагоджений зв'язок і отримання інформації. А там ситуація дуже критична, тому що тут не те, що новини ти не можеш дізнатися. Ти не можеш навіть дізнатися у багатьох, як твої там близькі, друзі, тому що люди от понад 3 тижні вже не можуть зв'язатися із своїми якимись знайомими і спитати просто, як там справи. І от, ну, ця ситуація є дуже катастрофічна, тому що навіть ті російські сімки, які продають, вони навіть не підходять по ціну телефони, наскільки я знаю. Тобто в деяких людей вимикається зв'язок, а інтернет не працює, в деяких навпаки. Тобто вони не приспособлені, або, може, це як пробний варіант для Херсонщини, те, що вони запропонували на коли вимкнули саме український, да, зв'язок. Але про зерно насправді фіксується інформація, фіксується з боку Херсонської обласної військової адміністрації, тобто вони підтверджують, що є ось ці спроби вивозити як овочі, так і зерно, так і фрукти. Більше того, вони пробують під себе підлаштовувати всі підприємства, всі аграрії, пропонуючи їм вже відкривати ФОПи, да, саме на російському, по російському законодавству. Ще одна така цікава інформація, вона набула чималого галасу. Депутат парламенту від «Слуги народу», я навіть не хочу згадувати його прізвище, тому що я так зайшов на його сторінку, у нього там дописів цих було обмаль, а потім з'явилося, я ось перехожу на цю сторону, Росія тут надовго чи назавжди. Як колеги це коментують, як взагалі в Херсоні це коментують, і взагалі хто його обирав? Насправді це не єдиний випадок, дуже багато депутатів не просто обласного рівня, навіть місцевого рівня вже перейшли і співпрацюють, да, із окупаційною владою, тобто цей список вже нараховує, ну, близько 10 прізвищ точно, всіх їх не буду перераховувати, їх і так всі знають. Проти них вже, наскільки відомо, журналістам заведено кримінальне провадження. Про причини, про чому вони так
вчиняють і чому, власне, кидають людей, яких обирали, це більш до них питання, але маємо надію, що коли все закінчиться, то всі ці люди будуть знайдені, да, та понесуть своє відповідне покарання за тими чинниками, що вони роблять, тому що, ну, цей приклад є, він просто відомий, тому що він депутат, да, Верховної Ради, але на місцях багато депутатів, які перейшли на той бік і зараз навіть займають вже певні керівні посади в окупаційній владі, не тільки саме в місті і в області, а й є наставниками для окремих громад. Тобто окупанти не чіпляються співпрацювати з людьми, які вже займаються там зрадницею, які вже зрадили. Тобто вони не бояться, що вони і тих зрадять, і тих зрадять. Ну, це такий цікава кадрова політика, я так це називаю. Тому що якщо... Ну, дуже багато, да, вони намагаються, вони збирають навіть педагогів, да, збирають лікарні і пропонують їм одразу перейти. Ті ж, хто не погоджується, їм одразу пропонують написати заяву про звільнення, і вже потім вони на ці вакантні місця привозять своїх людей. Але спочатку вони дійсно пропонують усі місця керівні і просто місця роботи людям тут, місцевим, да, які вже керують або працюють в цих установах. Але більшість людей, ну, напевно, навіть 95% зі 100, вони відмовляються. Хоча, ну, дуже багато, і знову ж таки, коли, якщо ми минулого разу розмовляли про заробітну плату, то зараз це питання, знову ж таки, ще більш актуальніше, тому що через втрату мобільного зв'язку інтернету люди просто не можуть зайти на свої картки і отримати гроші, тому що видати їх готівку наразі банки не можуть. Їх вже банки у нас давно не працюють. Їх можна видати готівку лише якщо якась людина, да, їх тобі, ти перераховуєш її картку і під за відсоток він заробляє. Да, за відсоток. Ну, і зараз ці відсотки, якщо коли зв'язка не було, коли зв'язок був, то ці відсоток був 2-3, то зараз ці відсотки доходять до 10. І тому людей просто не те, це така проблема, да? Але в людей насправді немає чого обналічувати, тому що заробітна плата і ті ж пенсії, вони наразі в повітрі зависли, і люди навіть не знають, чи вони отримують їх, і як, якщо вони отримують, як зайти на цю систему банківську, тому що СМС-банкінг, він зараз не працює. І от це дуже таке актуальне питання, і тому деякі люди, ну, вимушені просто хоч якось, аби прокормити свою сім'ю, погоджуватись на певні умови російської влади, щоб отримати хоч якусь заробітну плату. Ну, це дійсно вимушений крок, і, на жаль, це відбувається, але мені здається, що цих людей можна зрозуміти в даному випадку. Якщо не говорити, знову ж таки, про місцеве керівництво і обласне керівництво, да, в яких все було гарно із статками, але вони перейшли ось таким чином. Ну, можу також нас запитати, чи намагаються люди ще залишити Херсонщину? Чи є такі спроби? Я розумію, що це важко, розумію, що це відсотків 10 вірогідність, що є, що ти залишиш Херсонщину. Чи більш-менш все так стабілізувалося, і ось є те населення, яке зараз вирішило мешкати в Херсоні, Херсонській області, чекати на звільнення, ну, можливо, там щось інше, якісь там чинники є. Чи все ж таки намагаються ще залишити регіон люди? Люди намагаються, люди виїжджають в бік Криму або в бік Запоріжжя, да, саме на ті території, які підконтрольні. Але це дуже складно, тому що там працюють фільтраційні табори. І наскільки мені відомо, іноді люди стоять по кілька днів на цьому кордоні, да, якщо так можна сказати, там необхідно заповнити певні якісь заявки онлайн, тобто щоб тебе просканували, перевірили, щоб випустити туди. Але люди дійсно намагаються, здебільшого вивозять саме дітей, тому що дітям поступати, а дітям просто жити в цих атмосфері, де по вулицях ходять військові і вибухи, ну, досить складно. Але противагу цьому залишається дуже багато херсонців, тобто не дивлячись на те, що багато виїхало, багато залишається. Крім того, в місцевих, да, ще тут багато переселенців і біженців з сел. Тобто вони зараз тут також в Херсоні. І люди чекають на звільнення, чекають на те, що вони зможуть повернутися
повернутися в рідні домівки, і власне, що це все скоро закінчиться, тому що і саме через це вони знаходять певні якісь умови, да, пристосовуються до цих обставин, до цих величезних черг, до відсутності певних продуктів, ліків, до відсутності готівки, до відсутності зв'язку, але вони готові, зважаючи на те, що це наша рідна земля, чекати наших хлопців, нашу Збройну Силу України і чекати врешті перемогу. І ще одне питання хотів поставити. Чи відомі тобі випадки, коли люди виїжджають з Херсона через Крим, потім через Російську Федерацію, потім через інші країни, роблять таке коло і десь зупиняються в безпечних місцях? Я розумію, що це можуть робити тільки ті, у кого є якісь там гроші. Тому що якщо там, можливо, там країни Євросоюзу допоможуть нашим людям, то за якийсь кошт потрібно пересуватися там окупований Крим, Російська Федерація, Південь і там країни Балтії, таке інше, тому що, ну, я не знаю, як залишити іншим способом. Я теж би не засуджував цих людей, які там обирають Крим. Вони ж там не зупиняються, там вони їдуть далі. Наскільки мені відомо, також що через Крим виїжджають люди, виїжджають транзитом саме, тобто вони там не затримуються, виїжджають в інші країни, такі як Грузія, Туреччина, Чехословаччина, тобто таким шляхом. Це дуже складно, це набагато навіть складніше по часу і по процедурі, тому що якщо в бік Запоріжжя працюють фільтраційні табори, то вже в бік Криму ти сам приходиш як кордон, тобто з тобою спілкуються ці прикордонники, з ФСБшники, тобто там більш посилена така йде перевірка тих людей, які з боку України виїжджають, власне. Тобто дійсно це є, але мені здається, і те, що мені відомо, що це здебільшого користуються ті люди, які до цього кордону з Кримом вони наближені, тому що зараз приїхати до Херсона теж складно, адже через ГЕС неможливо приїхати і необхідно об'їжджати іншими там по селам, дорогам до Херсона. І тому, ну, цей шлях є більш таким складнішим і довшим, ніж, ну, навіщо їм, да, їхати дві доби тратити на те, щоб виїхати до Херсона, а потім знову-таки робити коло і їхати до Запоріжжя, якщо ми можемо там за півтори доби вже продолати цей шлях там через Крим до наступної країни. Дякую, Яно, за, як завжди, важливу інформацію. Ми стежимо за Херсоном, не кидаємо цю справу, тому що ми бачимо, як в соціальних мережах, ну, вимагають, щоб не закидували взагалі цю тему, не полишали уваги ані Херсон, ані інші окуповані міста. Це прохання не до нас, ми свою справу знаємо, ми стежимо за регіонами, які потрапили в скрутну ситуацію, сил, терпіння, і я вважаю, що раніше чи пізніше ми все ж таки будемо отримувати добрі, гарні новини з Херсонщини.